Росіянин Альберт Богатирьов у запорізькому СІЗО майже рік. Його затримали в аеропорту, звідки вилітав до Стамбулу. Тоді і дізнався, що в міжнародному розшуку у Росії Богатирьову інкримінують участь у збройних формуваннях за межами Російської Федерації. Україна планує його видати. Є відповідне рішення Генпрокуратури про екстрадицію. Росія не предоставила ніяких улік, ні свідчення, ніякого, ні відео, ні фотографій, нічого. В доказательстве того, что я находился в Сирии. А доказательство того, что я был, находился в Турции с матерью, у меня есть и свидетели. Болела инсультом, лежащая была. Я ее не мог никак не покинуть даже на 3 часа. Та прокуратуру не цікавить, чи справді Богатирьов воював у Сирії. Головне, Росія оформила і прислала необхідні для екстрадиції документи. Запит засвідчений, має необхідні реквізити, міститься гарантії того, що кримінальне переслідування щодо Богатирьова не має дискримінаційний характер. Її чоловік ніде не воював, а Росію залишив через переслідування за релігійною ознакою. Підписували, що він вроде як би терорист. Ніяких взагалі нету основань. Нету взагалі ніяких. Він обикновенний чоловік. Те, що жодних доказів присутності Богатирьова в Сирії немає, підтверджує і його адвокат. Є документальне підтвердження того, що він в уголовном порядке преследовался российской стороной. Против него пытались сфабриковать уголовное дело. Така доля спіткала іще одного в'язня запорізького СІЗО Аріфа Джабарова. Його також підозрюють у бойових діях в Сирії. Генпрокуратура в рекордно короткий строк провела екстрадиційну перевірку. У грудні 2017-го Джабаров прибув до Запоріжжя з Туреччини, де жив останні кілька років. Тоді ж його і заарештували, а вже в січні мали звільнити за браком доказів. Однак співробітники поліції затримали Джабарова при вході з ізолятора. В ділі написано, що при неустановлених обстоятельствах пересек границю Турції в Сирію. Ну як от, що він там, перелетів птичкою, що ли? Вони шукали політичного прихистку в Україні, але не знайшли. Джабаров і Богатирьов поплатилися через своє віросповідання, переконаний правозахисник Микола Кожушко. Коли йдеться про підозрілих мусульман, спецслужби Росії і України співпрацюють. Вам внимання в судах взагалі нічого не береться. Взагалі нічого. Тобто суд глухой і німой. Ви давайте тоді Януковича в Україну, ви давайте інших політиків українських. Виходить, що Україна потурає агресору у переслідуванні росіян, той час як наші співвітчизники за цими статтями перебувають у російських СІЗО. Наші громадяни незаконно затримуються, похищаються, їх питають на території Росії. Одновременно Генпрокуратура України, СБУ, співпрацює з російськими спецслужбами і готується до екстрадиції мусульман, переслідуваних в Росії. Згідно міжнародних зобов'язань, Україна не може видавати переслідуваних країнам, коли є загроза їхньому життю і здоров'ю, а про тортури в Росії відомо кожному.